необхідність придбання аеромобіля. На сьогоднішній день у нас питання виникло дуже гостро, хоча до цього ми рік тому назад обговорювали можливі ситуації, внесені на 2021 рік у бюджет. От лист, який нам прислали директор швидкої допомоги, невідкладної допомоги міста Черкас, про те, що вони нас інформують, що з 1.01.2021 року виїзна консультативна допомога відділу санавіації здійснюватися не буде в зв'язку з скороченням даного відділу. Що це означає для людей і для лікарів, для нас усіх з вами в цьому місці, про те, що доставлятися лікарі третинної ланки, тобто обласної, вузькі спеціалісти для надання медичної допомоги, на жаль, вони до нас виїжджають часто, в зв'язку з різними патологіями, так як ми невідкладної допомоги лікарні являємося, не буде яким чином доставляти. Крім того, людей транспортувати в інші лікувальні заклади нашим закладам або закладами міста, іншими медичними поліклініками, да, там Шевченко, не буде чим. Тому ми плануємо створювати, якщо буде згода, ми створимо бригади на нашому в нашій лікарні штатні бригаду для надання транспортування даних людей, тому що люди транспортуються в інші заклади, люди транспортуються додому, люди транспортуються в інші відділи охорони здоров'я різних міст. Якщо цей ремобіль буде відсутній, нашим автомобілям, які нам виділені, ми взяли на баланс 3 їх, вони не оборудовані, вони не мають засобів невідкладної допомоги, вони не оснащені транспортувати даних людей. Тому необхідність придбання даного ремобіля – це входить як перво саме необхідне, що треба зробити нам з вами. Кошти на цього 2 мільйона. На сьогоднішній день середня ціна цього автомобіля.